Кінотріумф 2017 наближається. Це один з найвідоміших фестивалів Запоріжжя. От тільки участь в ньому беруть не дорослі режисери, а зовсім юні. Серед учасників – молодь від 15 років. Свої заявки на фестиваль подали учні 12 шкіл. Які молоді Кубрики і Спілберги готуються до своїх перших прем'єр, бачила Анастасія Сімова. Це учні 10 класу. Після уроків не йдуть додому, залишаються у 105-му ліцеї знімати мультфільм. Його готують на конкурс «Кінотріумф 2017». Працюють над проєктом «Місяць». Олег Зелінцов, один з учасників команди, розповідає, зйомка покадрова. На одну секунду відео витрачається 15 фото. Сам процес зйомки, дуже кропотливий. Нужно продумати все до деталей. Подвинуть еле-еле лапку, буснули камушек, еле-еле чуть-чуть подвинули камушек, і отак от много-много кадрів. Сюжет фільму, який готують діти, історія самотнього восьминога Степана. Він зустрічає гарну шахматну фігуру і закохується в неї. Що з цього вийде, діти поки тримають у таємниці. Говорять тільки, що у цьому фільмі важливу роль грають декорації. Ми хочемо донести, що не стоїть чекати щастя, кого-нибудь, любви, там, друзів, воно само все прийде до тебе. Вот так вот. Ось так діти створюють мультфільм. Так, ми зараз знімаємо осьминога поки що тільки. На задньому плані у нас фон, як вода, із бумаги. Водорослі теж із бумаги. В общем, морське дно ми вирішили зробити з дисків. Нам дуже подобалось, як воно відливає і морське дно показує. Школярі робили декорації власноруч. Щоденно над мультфільмом працюють по 2 години. Мультик триватиме не більше 2 хвилин. Маша Щолкіна відповідає за монтаж. Ще дуже люблю монтувати, ще дуже люблю кіно і захотілося поучаствовать, щось зробити своє. Плюс це якийсь опыт, і, можливо, в дальнейшому це повлияє на мою майбутню професію. Школярі обіцяють показати мультфільм 28 лютого у кінотеатрі Довженко розпочнеться «Кінотріумф 2017». Анастасія Сімова, Сергій Рогода, телеканал «Зет». В нашій студії куратори дитячого кінофестивалю Сергій Тунніков і Марта Кузніцова. Вітаю вас. Здрасте. Здрасте. Чому ви вирішили взяти участь у кінофестивалі цьогорічному? Начнем с Марты, да? Девушки вперед. Я принимала участие в прошлом году, и мне понравилось. Дети классные, очень интересно смотреть, как они потихоньку развиваются, включаются в процесс. И, в общем, наблюдать интересно, участвовать тем более, и я решила принять участие второй раз. А вы в первый раз? Да, я в первый раз. В том году, к сожалению, у меня не получилось принять участие в кинофесте. Но я пришел на показ, я посмотрел, мне понравилось весь масштаб этого проекта. Я понял, что в следующем году я обязан в этом участвовать. Я пришел, я говорю, все, это мой проект, это мои дети, я буду участвовать. Вы кураторы проекта? Мы кураторы проекта, да, 105-го лицея. Яка ваша задача? Наша задача следить за детьми, чтобы они все делали правильно, чтобы это нравилось нам, чтобы это нравилось всем. Підопічних ви самі обирали, чи, можливо, вам запропонували тих, хто вже є? Діти прийшли до нас в Запорізький інститут економіки і проводилось відбір, розподіляли дітей по кураторам з допомогою жеребьовки. І ми витягнули 105-ту школу, замечательні діти, вот, і тепер працюємо з ними. Діти у віці від 15 років. Да. 10-класник, 11-класник. 10-класник. Да. Що ви будете робити? Это сюрприз. На самом деле мы снимаем мультфильм. Это немножко нетипично для кинофеста, так как мультфильм еще никто не снимал. Мы решили выделиться этим. И если у нас все получится так, как мы запланировали, мне кажется, это будет просто наша фишка какая-то. Люди удивятся, людям понравится. И все. И мы должны выиграть. Вы кажете, вы решили снимать мультфильм. Вы чи ваши подопечные? Мы все одна команда, и мы решение принимаем все вместе. Да, ну не совсем мультфильм. У нас будет изюминка еще в том, что это будет микс. Не хочу раскрывать всех секретов, но сначала будет позиционировать себя как фильм, и потом мы зрителя поглотим немножко другую реальность. Заставим посмотреть на обыденные вещи немножко детскими глазами. Это же детский кинофестиваль. Вот, и это еще одна наша изюминка. Це суто ваша родзинка, чи ви десь підгледіли, можливо, десь вже подібне бачили? В своей фантазии разве что. Но мы не будем вам раскрывать прям все фишки. Вы приходите 28 февраля в Довженко на кинофестиваль. Вы там все увидите, много хороших фильмов и хороший мультик. Я зрозуміла вас.
Марто, ви вже не вперше берете участь у кінофестивалі. Тоді поділіться результатами минулорічної участі. В прошлом году ми работали з Запорожской з школой. Запорожська Січ. Да, Запорожська Січ. Просто там дві похожі школи, вот я їх запутала. Мы с ними работали, и это был абсолютно другой формат, никаких мультиков. У нас было серьезное кино, очень патриотичное и пропитанное вот патриотизмом и любовью к родине, к школе. Там были в основном мальчики, которые занимались спасом. И у нас был на этом построен фильм. Сюжет рассказывать не буду, можете посмотреть его в группе. Но это был один из лучших фильмов, и они даже заняли на всеукраинском масштабе тоже вот какое-то там у них, по-моему... Вот что-то вроде номинации какой-то они одержали. И это было действительно здорово. И это меня подтолкнуло в следующем году тоже попробовать что-то, но что-то новое, другой формат. Всеукраинский этап – это что такое? То есть кинофестиваль відбувається у Запоріжжі, а потом переможці чи кращі фільми відправляються далі? Одні з лучших фільмів кінофестивалю, який всім запам'ятається, відправляються на всеукраїнський турнір, де будуть сражатися за перше місце серед всієї України. В цьому році вдруге буде відбуватися такий кінофестиваль. Що змінилося в концепції самого заходу? Можливо, якісь нові жанри були запропоновані, чи зовсім по-іншому все буде відбуватися? Да, у нас тепер розділилось так, що приїхали школи, які вже приймали участь і хочуть ще раз. І к ним віднеслись немножко по-взрослому, і для них определили жанр. То есть в прошлом году мы выбирали жанр, ну, сидели, обсуждали, что бы нам больше подходило. Теперь же взяли жанры, которые снимать намного сложнее, не просто комедия, мелодрама, а у них фантастика с элементами, в общем, сложными элементами, определенные направления. И вот они снимают именно жанр, который им задали организаторы. Вот в этом сложность и новинка. А что запропонували тем, кто брал участие вперше, дебютантам? Вони теж обирались, вони з чогось конкретного обирали, чи просто політ фантазії? Політ фантазії, ми взяли нову школу, а вони приймали участь. Вони приймали участь, але нам дали некоторий перечень варіантів. Да. І нам, просмотрели так всі варіанти, і ми смотримо мультик. Ми такі, опа-на, можна зняти мультик? Як це зробити, ми не знаємо, але ми це зробимо. І ми це зробимо. 28 февраля в Довженка. Приходите, смотрите, буде класно. У минулому році на кінофестивалі була певна така провідна тема, тобто любов до України, до свого навчального закладу. В цьому році що змінилося? Яка тема цьогоріч? Нічого не змінилося. Сказали, що тему вибираємо самі, але щоб прослежувалась якась нотка Україна, патріотизм і любов до родини. Тобто не обов'язково на цій концепції строїти весь сюжет. А чтобы мы чувствовали тоже эту связь. То есть суть кинофестиваля – это показать не только то, что начинающие режиссеры снимают фильмы, там все эти фильмы к росту картинки, а и то, что показать наше Запорожье, нашу Украину, весь патриотизм, все это как можно обширнее показать. Хто ваш улюблений режиссер? Таке питання поставили наші журналісти-запоріжці. Давайте дізнаємо, що їм відповіли. Джон Траволта. Чому? Дуже екстравагантні фільми. Тяжелий вопрос, чесно, так не відповідаю сразу. Гайдай. Може, Квентін Тарантіно? Чому? Дуже подобаються його фільми. Ніколас Роук. Чому? Тому що це унікальний режисер. Він насправді, на жаль, вже помер, десь, мабуть, вже років з 10 тому, але залишив по собі. Ну, мабуть, з десяток фільмів, які однозначно можна вважати шедеврами кінематографу, і тому він є абсолютно унікальним, ні на кого не схожим, таємничим, несподіваним. І тому всі, хто знають його творчість, його забути просто не можуть. Нашій студії куратори дитячого кінофестивалю Сергій Тунніков і Марта Кузніцова. Маєте запитання до гостей? Пишіть на адресу facebook.com/телеканал Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Панове, ви чули, що відповіли запоріжці, а що відповісте на це питання ви? Хто ваш улюблений режисер? У мене, мабуть, два улюблених режисера. Це Пітер Джексон, він знімав «Властелин колец», він знімав «Хоббіт» і, мабуть, Крістофер Нолан.
Но он всегда снимает такие заумные фильмы, очень сложные. Мне нравится. А вам, Марта? А у меня немножко, не немножко, у меня совершенно другой вкус. Мне нравится Эльдар Рязанов, и я выросла на его фильмах, пересматриваю каждый год. Вот, и это, наверное, он меня вдохновляет. Тобто ви будете у своїй роботі рівнятися? Ви, Сергію, на своїх улюбленців, а ви Мартина Ельдара Рязанова? Ні. Ну, якщо б ми на них рівнялися, то вийшло дуже жорстоко, мені здається. Ми будемо рівнятися друг на друга, і ми будемо робити те, що ми разом запланували, і по максимуму вилажитися, і показати хороший фільм. Ваше завдання як кураторів – це спрямувати у потрібне русло дитячу енергію, тобто розповісти їм, як це все зробити, так? І простежити, щоб це все вийшло вдало. Ви де цьому вчилися? Чи ви ніде не навчалися? Ми нігде там прям не... Курси для режисерів, тренерів були? Були тренінги, які проходили в ЗІТі. Це там, де ми вчимося. Іменно оттуда ми попали в цей прекрасний проєкт. І нам об'ясняли, як працювати зі світом, як працювати зі сценарієм, як там тримати камеру. Тобто, іменно оттуда ми черпали це вдохновення, яке... Да, Мать? Да. Которые мы используем в нашей работе. И такие же тренинги посетили и ребята, абсолютно все. Они сидели, записывали, очень старались. И вот действительно ловили каждое слово преподавателя. Это как-то перетинается с вашей повседневной деятельностью, эта режиссерская работа? Чем вы по жизни занимаетесь? Вчитесь на кого? Мы все режиссеры, да, своей жизни. Вот. И мне кажется, многие навыки... Вот они как-то с опытом приходят, и ты смотришь, ага, вот так снимали, значит, это классная идея, это мне нравится. И вот то, что тебе понравилось, хочется и воплотить здесь. Вы обрали мультфильм. А что сложнее снимать? Вы, Марта, уже маете опыт, вы снимали фильм с хлопцами из Запорізької Січі. И то что сложнее, мультфильм чи стрічку художню? Везде свои нюансы. Если в художественном фильме мы снимали... Да, мелодрама, вот что-то такое. Сложно показать эмоцию, сложно подобрать правильный ракурс. То в мультике сложно, там больше механическая работа. Сложно сделать декорации, чтобы это было вот как-то оригинально. Сложно придумать каждую деталь. У нас главный герой, секретик выдам, осьминожек. В общем, его мы переделали 3 раза. Каждый что-то вносил, и мы его представили одним образом, он получился совершенно другой. Вот. И что круто в этой работе, что задействованы все ребята. Каждый вложил свой нюанс. Кто-то сделал цветочек в декорации, кто-то делал мне, помогал осьминожка, кто-то придумал, давайте вот сделаем не только руками и пластилином, давайте сделаем графику компьютерную, а давайте музыку подберем такую. И мне кажется, именно в мультике задействовано максимально большое количество ребят и большая платформа для фантазии. То есть, если вам понадобится пластилиновый осьминог, обращайтесь. Да. Персонажей много в вашем мультфильме? Основных только 2. А так, конечно, много персонажей. Это мультик, это целая вселенная, это целый мир, там свои персонажи. То есть, дети сами слепили персонажей? Конечно. Ну, был какой-то макет, шаблон, что было? Вы как-то дизайн делали? Они посмотрели на осьминога и посмотрели на пластилин и сделали что-то похожее. Как снимают мультфильмы из пластилина? Чи складно це? Це дуже складно. Ну, розкажіть детальніше. Можливо, хтось... Такий невеличкий майстер-клас для наших глядачів. Можливо, хтось теж захоче. В общем, це виглядить приблизительно так. В одну секунду влажується 15 кадрів, які знімаються. Тобто, одна фотографія – це один кадр. Такі має бути 15 секунд. З кожним кадром йде, допустимо, осьминог. Міняється міміка, міняється жести, міняється... От піднялась лапка, там камішек відійшов. Це все, кожен кадр. Таких кадров должно быть 15 секунд, а мультик должен идти около 5 минут. То есть это очень кропотливая работа, это очень сложно делать. Да. Вы тоже это делаете, или это дети сами делают? В основном это делают дети, но если нам им нужна наша помощь, мы всегда идем на уступки, мы всегда все делаем и им помогаем. Да, и первое время нам приходилось их контролировать, собирать. У нас ребята очень взрослые. Если в других школах берутся еще 9 класс, то у нас практически все 10-11. И, если честно, я даже не знала, что это настолько занятые люди. Это просто, это у них ЗНО, у них тоже свои какие-то дела. Но очень радует, что они находят время. И видно, что у них горят глаза, они хотят сделать, хочет каждый внести что-то свое. И вот они собираются, и даже для такой кропотливой работы находят
Минутку. Кажете, важко зібрати їх разом. А як вам вдалося налагодити от цю комунікацію з дітьми? Що ви робили для того, щоб вони вас слухали, щоб стати для них авторитетом? Да, ми просто подружились з ними, знайшли общий язик, і все пішло само собою. Тобто ми прислухаємося, вони к нам, ми к ним. Ми знаходимо общий язик просто буквально з одної секунди. Тобто, якщо нам не подобається, то нам не подобається всім місці. Якщо нам подобається, то нам подобається всім місці. І так виходить взагалі картинка. Суперечки з приводу сценарію, можливо, чи вигляду персонажів. Ну, як ви їх вирішуєте? Колективне мнення, тобто, якщо комусь щось не подобається, ми голосуємо, більшість вирішує. Да, або ще альтернативний варіант. Ну, взагалі, ребята настільки зговорчиві, вот это очень странно. Говорят, что сложные подростки в наше время, они очень сговорчивы, очень, вот даже если они с чем-то не согласны, мы объясняем, что вот смотрите, так-то и так-то, выбираем то, что будет лучше, то, что будет качественнее. И они такие, вы правы. Вот, и это очень приятно. Хотя и мы их прислушиваемся, и тоже смотрим, ну, у них какой-то другой взгляд, и иногда они даже мыслят вот как-то по-другому, и это даже выходит лучше. Кто у вас все ж таки головный? Між ними? Хто не з вас двох, а ви і діти. От чия думка важніша, головніша? Дітей. Важливіше. Діти. Мені кажеться, дітей. Ну, це їх фільм, це якби їх дітище, а ми контролюємо так, щоб все було в порядку. Прем'єра відбудеться 28 лютого. 28 февраля в кінотеатрі Довженка. Приходіть, смотрите. Це буде круто. Я пропоную подивитися, що ще цікавого у культурному житті міста відбудеться найближчим часом. Наша традиційна рубрика «Афіша» далі. В нашій студії куратори дитячого кінофестивалю Сергій Тунніков і Марта Кузнєцова. Маєте запитання до гостей, пишіть на адресу facebook.com/telekanal.z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Повертаючись до нашої розмови, цікаво, на якому етапі зараз ваша робота? Адже часу не так вже й багато залишилось. Ви вже все відзняли, тепер монтуєте чи на якій стадії? Остались ще некоторі моменти. Ми майже зняли весь мультиплікаційний момент. Етап. Да, етап, правильно. Зараз нам треба досняти ще некоторі сцени, які знімаються з людьми, тобто вживую, і монтаж. Монтаж вже... То те сцены мультика, которые мы сняли, уже идут полным ходом в монтаже. Сейчас мы доснимаем, домонтируем, и все будет прекрасно. И 28 числа вы увидите все. И нам абсолютно не помогает в этом погода. Это такой странный момент, на самом деле, потому что Запорожье завалило снегом, а у нас в сценарии прописан более весенний период. И вот даже с помощью монтажа, даже очень хорошего, по-моему, не получится зимой сделать весну. И мы ждем. Запитання від глядачів у нас є, чи важко навчати дітей, цікавляться? Учіть. Ви ж вчите їх? Ну, в основному, ми теж в якійсь... Ну, я в душі завжди буду дитином, і я не знаю, чому ми їх навчимо. Ми навчимо їх, мабуть, дружбі, ми навчимо їх колективній роботі. Ми просто... Ми навіть не те, що к ним відносимося, як до дітей якимось. Ми це всі друзі, ми всі рівні. Мы, у нас общий язык, то есть, я не знаю, даже, наверное, они нас больше чему-то научат, чем мы их. Да. Також є ще питання з приводу процесу зйомок. Запитують наші глядачі, на що знімають діти, айфони чи професійна техніка? Снимается мультфильм на iPhone, потому что это немножко проще, чем снимать на профессиональную камеру. А сцены, которые как фильм снимаются, они снимаются на профессиональную камеру, чтобы было видно, ну, все, ну, именно сама картинка была очень четкой, то есть на iPhone это будет немножко не то. Профессиональную камеру, где дети берут? Чи це надают организаторы фестиваля, чи навчальный завтрак? Хорошо, что нам попались правильные дети с правильными камерами. Мы за это им респект. Да, и на самом деле, как мы поняли, мы тоже думали, что с этим возникнут какие-то проблемы, что не так уж и легко достать профессиональное оборудование. Но, по-моему, сейчас дети могут достать все, что хотят вообще, в принципе. Тобто це завдання самих учасників, да. На що і як будуть, да, знімати. Ну, это ж, але, можливо, є якісь критерії чи вимоги? Це ж аматорський і тим більше дитячий кінотріумф. Тобто, що діти можуть, то вони роблять. Головне, щоб це було все цільно, це було красиво, це було добре. Ну, ми стараємося, ми це зробимо. Да. Також цікавляться глядачі, що найскладніше – сценарій, зйомка чи монтаж? Ну, смотря, все по-своему трудно, как бы. Не знаю, для меня, мне кажется, что монтаж будет даваться труднее всего, потому что все эти мелкие моменты с передвижением того же осьминога, с этими камешками,
Мне кажется, это очень трудно. А это Сережа, кажется. А Марта как А Марта уже в курсе, как это работает. Нет, я тоже знаю, что это трудно, но он как мальчик думает про такие вещи. А мне кажется, сложно играть, сложно сценарий составлять, потому что это еще такая вещь, что ты написал одно, а в процессе съемки снимаем абсолютно другое. Вот. И в этих вещах тоже очень много проблем, деталей, трудностей. Ну, мы слепили очень артистично восьминога, так что да. Все нормально. Ну, головные герои, я зрозуміла вас. Осьминог Степан, да. Степан? Степан. Чи можна знімати, чи можна фільм потім побачити в інтернеті? Запитують глядачів, яким вже, мабуть, дуже цікаво, і хто, мабуть, вже знає, що 28 лютого не потрапить до, блін, до Довженка. Пусть вони відміняють всі свої плани і йдуть іменно 28 числа і смотрять його на великому екрані. А потім, звісно, мабуть, не побачать його і в інтернеті. В группе ВКонтакте можно будет поискать, потому что все предыдущие работы с прошлого года пользуются популярностью. И в Ютубе, я думаю, будет. Чи є серед ваших підопічних діти, які дійсно хочуть стати режисерами? Також питання від наших глядачів. У нас є замечательная девочка, Маня її звуть. І у неї така режисерська кличка. Вона... У нее очень интересный взгляд, даже вещи, на которые мы думаем, да ладно, Маша, ну это ерунда. Нет, она жуткий перфекционист, и мне кажется, если она пойдет в эту сферу, у нее есть грандиозное будущее. Вот. А про ее желание, не знаю, это у них физика... Химический факультет, физико-химическая школа, факультет. Физико-химическая школа, и как это совмещает они режиссуру и вот эту вот отрасль, это для нас... Секрет. Если она пойдет в кино, на осьминогах она не остановится. Да, это точно. Заключне питання від наших глядачів. Хочу подивитися фільм ввечері. Порадьте щось, ви ж експерти. Ага. А смотря какой вкус человека. Ну, не знаю. Ну, цього ми не знаємо. Що я останнє смотрел? А я не помню, давно на вашу думку, на ваш смак. Я знаю, что советовать. Советую. Пусть смотрят мультики. Про осьминогов. Пластилиновые. А потом сравнивать с нашей работой и... Напишет мне как. Да, посмотрите Эльдара Рязанова и его картины. Я желаю вам творчих успехов. Дякую, что сегодня... Смотрите телеканал Z. И 28 числа приходите в кинотеатр Довженко. Обязательно. Там будет классный мультик про осьминога. Я дякую вам. Нашими гостями були куратори дитячого кінофестивалю Сергій Туніков і Марта Кузнєцова. Такими були акценти середи. Я дякую вам за увагу, за те, що весь цей час були з телеканалом Z. Бажаю вам приємного вечора. Не перемикайте. Далі інформаційні підсумки середи з Євгенією Щеніною.